Тоді як на Вінниччині розгорівся медичний скандал. У Вінниці медиків переселяють без їх згоди в нове приміщення. В адміністрації кажуть, рішення вимушене, адже ліжок для хворих на ковід не вистачає. Тому поліклініка, де надають медичні послуги 35 тисячам жителям, була обрана для переобладнання під жіночу консультацію. Медики нарікають, про переїзд ніхто не попередив і підозрюють, що приміщення планують продати без їх згоди. Більше в сюжеті. Документація у мішках, речі у паперових коробках. Медичний персонал Вінницької поліклініки другий день поспіль на ногах. Лікарі шоковані неочікуваним переїздом. Про переселення нас за 2 місяці, як би це мало бути, не попередив. Обманув нас, сказавши, що є рішення міської ради. Рішення міської ради, як ми вияснили, не було підписано. Медики скаржаться, нове приміщення, куди їх переселяють, не відповідає вимогам для якісного обслуговування пацієнтів. Кабінети маленькі, людей багато. Незадоволені переїздом і пацієнти нарікають далеко добиратись. В цьому районі живе, обслуговується в цій поліклініці більше 30 тисяч. Оскільки район в основному старий, то люди пожилого віку. І нам, як говориться, удобно, що тут можна зробити аналізи оперативно, кардіограму. Тобто це определена забота о нас, як говориться. Тепер ми будемо лишені цього. Я вважаю, що це просто не час. Я розумію, що да, може є якісь політичні там впливи, що потрібно закривати, але просто зараз це не підходящий час, щоб зробити такий, може, необдуманий шаг. Натомість адміністрація пояснює, через пандемію змушені віддати поліклініку на користь жіночої консультації. Так склалися обставини. Я ж кажу, ще півроку назад ніхто не знав, що таке ковід і що буде така пандемія. А як лікарні закриваються, перепрофілюються в ковідовські відділення, лікарі перепрофілюються, ви зрозумієте, це життя. Про так званий переїзд дирекція не чула, запевняють у поліклініці. Й офіційного рішення від адміністрації міста не надходило. Розговори о том, що туди пойде жінська консультація, ходили. На даний момент ніякого документа не существує, що він туди переселяється. Тобто це все залишається розговорами. Наразі працює у звичному режимі і жіноча консультація. Породіль продовжують приймати за старою адресою. На сьогоднішній день ніякої інформації щодо переїзду, офіційної переїзду жіночої консультації на іншу територію ми не маємо, принаймні. Тому Вінницький міський клінічний пологовий будинок на сьогодні працює в звичному режимі. Переїзд справді буде, кажуть у департаменті охорони здоров'я. Працювати в нових умовах доведеться щонайменше до кінця пандемії. Переведення жіночої консультації планується виключно тільки на епідемічний період. Коли спаде захворюваність, коли буде відсутність необхідності в додаткових ліжках, пологовий будинок повернеться в звичний свій режим роботи. І так само амбулаторія теж повернеться до своєї звичної роботи. Та медики впевнені, приміщення їм не віддадуть. Підозрюють, їх виселяють, бо відремонтовані квадратні метри передали на баланс приватної клініки. Не на камеру лікарі зізнаються, неодноразово отримували погрози та накази пришвидшити переїзд, тому сподіваються на розголос справи. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». На цьому ми не зупиняємось і далі дивіться ще й про таке. Без найкращого Бонда. На 91-му році обірвали життя актора Шона Коннері. Карпати під снігом. З якими опадами в Україні починається останній місяць осені. А також новий цикл фільмів про українських дисидентів. Дивіться під завісу випуску.